ось така шапочка у мене зв'язалася. Класна, тепла, об'ємна, з візерунком турецька коса, який іде по кругу шапочки. Не знаю, чи кубаночка, чи таблеточка, чи навіть, можна сказати, і берет, тому що ось цей візерунок такий створює такий гарний об'єм, як би ви її не назвали, але вийшла вона дуже-дуже класна. І якщо вона вам подобається, я рекомендую приєднатися до мене і поповнити свій гардероб ось такою класною шапочкою. Не лякайтесь, шапочка в'яжеться дуже-дуже просто і дуже-дуже швидко. В'язала я її із товстої нитки. Якщо у вас ниточка тонка, вже потрібно проводити інші розрахунки, і з тонкої ниточки одним таким візерунком, одним таким мотивом шапочка не вийде. Треба вводити два, і це вже буде зовсім інша шапочка. Є у мене таке замовлення, не знаю, чи в цьому році я ще її зроблю, але я планую таку в'язати шапку на два мотиви. Тоді буду проводити свої розрахунки, якщо захочете. Тоді зможете приєднатися. Якщо вам цікаво, натискайте на дзвіночок під відео, і оповіщення про те, що на моєму каналі з'явилося нове відео, вам обов'язково прийде на YouTube, якщо ви, звичайно, підписані на мій канал. А якщо не підписані, я запрошую вас підписатися. Багато цікавого планується. Отже, шапочка в'язана на розмір 58 із дуже товстої нитки. 180 грам ниток я використала. Далі я покажу, які нитки. 55 метрів у 100 грамах. Можна, не менше, мені здається, на таку шапку не менше, ніж 100 метрів у 100 грамах. Можна розробити вищою цю резиночку, якщо ви бачите, що коса у вас вузька. Але в будь-якому випадку я рекомендую пров'язати невеличкий контрольний зразочок, потренуватися в'язати ось цей візерунок, зробити свої розрахунки і тоді починати роботу. Отже, висота я вам зараз скажу, тому що, щоб ви бачили, яка висота у мене, якщо взяти від центру верхівки і до низу резинки 22 см. Об'єм, як я вже сказала, 58-60, велика шапочка на великий об'єм голови. І приєднуйтесь, запасайтесь ниточками. І давайте будемо в'язати. Ниточку я підібрала для в'язання шапки Alize Megafil Superlana. 55 метрів у 100 грамах. Ниточка товста. Колір 390. Він тут у мене такий червонуватий, на камеру показує. Насправді така гарна вишня. 75% акрилу, 25% вовни. Ниточку я отримала в подарунок від пані Ніни, за що дуже їй вдячна є. У мене окремо відео про цей подарунок. Я залишу посилання в описі, можете подивитися. Гарний подарунок, я ще раз вам дякую. Отже, також я взяла шпиці номер 6,5, хоча виробник там рекомендує 10-12, але я буду в'язати шпицями номер 6,5. І потрібна буде додаткова нитка, відповідно ножиці, гачок, ножиці, голка, сантиметрова стрічка для, знаєте для чого. І додаткова нитка для того, щоб потім роботу з'єднати трикотажним швом. Але можна зробити, звичайно, зразу ж і основною ниткою, але нитка дуже товста, мені не хочеться ось тих товстезних швів. Візерунок турецька коса. Він має, зараз відкрию, він має 12 рядів у висоту і 16 петель у ширину. Я буду в'язати з першого лицевого ряду. Перших 4 петлі це буде резинка. Тут у мене їх буде 4, далі в наступних клинах їх буде 5, для того, щоб чуть-чуть підвищити шапочку в надлобовій частині. Далі 4 лицевих петлі це резинка. Наступних 16 петель це буде візерунок турецька коса. Ще повторюю, 16 петель в ширину, 12 рядів у висоту. І поїхали 3 перших петлі, 1, 2, 3 лицеві. Далі наступна петля. Заводжу спицю в петлю і роблю 3 накиди. 1, 2, 3. Пров'язую. 8 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову ж така сама петля з 3 накидами. 1, 2, 3 пров'язую. І ще 3 лицевих. 1, 2, 3.
Ось ці 8 петель у мене будуть призначені для пров'язування верхівки. Верхівку я буду формувати пласку, і це буде формуватись за допомогою вкорочених рядів. Першу петлю я в'яжу виворотню, всі інші петлі у мене будуть лицеві. З третього ряду ми почнемо робити скорочення. І другий ряд я в'яжу по візерунку, але так як є нюанси з тими накидами, зараз я вам покажу, що я буду робити. Так, першу петлю знімаю, 6 лицевих, хусткова в'язка на верхівці по низу, тобто лицевими петлями я буду в'язати і в лицевих, і в виворотніх рядах. 5, 6, ось так. Лицева петля та, яка буде в мене в'язатися виворотньою в лицевих рядах, лицевою в виворотніх. 3 виворотніх петлі. Це вже пішла турецька коса. Далі ось та петля, яка в'язалась з накидами. Можна її перекинути на спицю, але я її обережно знімаю і залишаю за роботу. Так мені буде зручніше в наступному ряду. 8 виворотніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову ж таки петлю з накидами знімаю обережно і залишаю за роботу. 3 виворотніх і 4 лицевих. Ось так. 3, 4. Крайню петлю пров'язую лицевою, тому що хочу отримати вузликовий край по низу виробу. Але тут також хто як хоче. Для вузликового краю я ниточку переводжу за роботу і ось так знімаю петлю. Знову ж таки, резиночка лицевими 3, перша знята, наступні 3 лицевої, і поїхали третій ряд візерунку турецька коса. 2 лицевих. Далі заводжу петлю, спицю в петлю, роблю 3 накиди. Далі ось цю петлю поки що не чіпаю. Пров'язую 1, 2, 3, 4 петлі лицевої. Підхоплюю на ліву спицю ось ту петлю, яка була у мене з накидами, і також пров'язую її лицевою. Знову підхоплюю ось ту петлю, яка була в мене з накидами з тієї сторони. Ставлю на ліву спицю і пров'язую її лицевою. І ще 1, 2, 3, 4 петлі лицевих. Далі петля з 3 накидами лицева і 2 лицевих. Якщо ви подивитесь на схему, ви побачите, що ось так, саме так це все я і роблю. Виворотня петля, і тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 петель у мене є верхівки, і в цьому ряду я їх пров'яжу не 7, а 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цьому петлю я залишаю не пров'язану, але для того, щоб запобігти появі дірочки в місці повороту, я її зроблю обкрученою. Обкручую ниточкою, повертаю роботу. Четвертий ряд в'яжемо ось як. 1, 2, 3, 4, 5, 6 лицевих. Хусткова в'язка була. Лицева ось та петля, яка розділяє це все діло. Далі 2 виворотні. Петлю з накидами знімаю, залишаю обережно перед роботою. Тепер дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 виворотніх петель. Ось так. Наступна петлю з накидами знову ж таки знімаю і пров'язую ще 2 виворотніх і 4 лицевих. 1, 2, 3,
4. Ось так. 4 рядочки пров'язано, 5-й ряд. В 5-му ряду знімаю першу петлю, 3 лицевих, 1, 2, 3. Далі перша петля узору лицева, друга петля, я роблю її з 3 накидами. Ось так. Знову ось цю петлю я не чіпаю, вона у мене так і лишається. Я пров'язую 1, 2, 3, 4 лицевих, підхоплюю на ліву спицю ту петлю, яка лишалась не пров'язаною, пров'язую її лицевою. Слідкую за тим, щоб вона була не перекручена. Далі 2 лицевих і знову петлю з протилежної сторони. Пров'язую лицевою. Ось так. Знову 4 лицевих, 1, 2, 3, 4 і в передостанню петлю візерунку роблю 3 накиди. І в кінці лицева петля. Далі 5, не 5, а виворотня. І тепер дивіться, 5 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5. 2 петлі лишаються не пров'язані. Крайню петлю роблю обвитою, повертаю роботу. Зараз я повертаю роботу, пров'язую все по візерунку, тобто петлі верхівки в'яжу лицевими, ось цю петлю в'яжу лицевою. Петлі візерунку в'яжу виворотні, при цьому ті петлі, які були з накидами, скидаю, залишаю. І петлі резиночки в'яжу лицевими. І в 7-му ряду я до вас повернусь. 7-й ряд, пров'язала 4 петлі резиночки лицевою. В першу петлю візерунку роблю 3 накиди. Далі пров'язую 4 лицевих, 1, 2, 3, 4. Пров'язую ось цю петлю, яка була у мене знята. Далі знову ж таки пров'язую 4 лицевих, 2, 3, 4. Знову підхоплюю ось ту петлю з протилежної сторони, пров'язую її лицевою. Ще раз 4 лицевих, 1, 2, 3, 4 і роблю 3 накиди в останню петлю візеруночку. Ось. Виворотня і 4 вже, верніше, так, 3, 4 петлі лицевих. Остається 3 петлі не пров'язаними, я роблю крайню петлю обвитою і повертаю роботу. Далі вже знаєте, в'яжу все по візерунку, лицеві, виворотні, лицеві. Петлі з накидами знімаю, залишаю не пров'язані. 9-й ряд. Першу петлю знімаю, 3 лицевих, 1, 2, 3. Далі візерунок. В'яжу ось так, 4 лицевих, 1, 2, 3, 4. Далі підхоплюю ось цю петлю, пров'язую лицевою. Наступне пров'язую лицевою 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель, 6 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підхоплюю петлю, яка знята з протилежної сторони, пров'язую її лицевою і знову 4 лицевих. 1, 2, 3, 4. Виворотня петля. Що в нас виходить? Тепер нам треба пров'язати 3 лицевих на петлях верхівки, а 4 лишиться вже не пров'язаних. 1, 2, 3. Четверту петлю я роблю обвитою, повертаю роботу і в'яжу 10-й ряд. В 10-му ряду я в'яжу по візерунку. Верхівка лицевими,
візерунок виворотніми. Тут уже немає у нас знятих петель, просто всі 16 петель виворотніми і резиночка лицевим. Для пров'язування 11-го ряду мені потрібна буде додаткова спиця. Хто вміє в'язати коси без додаткової спиці, це дуже добре. Можете в'язати без додаткової спиці. Я, на жаль, не вмію. І так, візерунок ось так він виглядає на даному етапі. Що я буду робити? Я буду зараз, якщо взяти, взагалі ось це були базові, можна сказати, ряди. Зараз я буду в'язати перший ряд візерунку. 11-й ряд є першим рядом візерунку. І що я роблю? Ось тут я повторюю, в'яжу 1, 2, 3 лицевих. Ось так. І в 4-ту петлю я роблю 3 накиди. Далі я беру додаткову шпицю і перекидаю на неї 1, 2, 3, 4 петлі. Залишаю їх перед роботою, пров'язую наступні 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Повертаю спиці з додаткової петлі з додаткової спиці на основну, або можна зразу ж пров'язувати з додатковою. Це вже як вам зручніше. 1, 2, 3, 4. Ось так. І наступне знову роблю 3 накиди в лицеву петлю. 2, 3. Ось вони в мене. І 3 петлі пров'язую лицево. 1, 2, 3. Ось так виглядає мій візеруночок. Тепер верхівка. 2, 3 петлі є. О, бачите, вже заговорилася, стішила, що гарний виходить візерунок. Пров'язую виворотню петлю і 2 лицевих. Уже в мене тут буде 2 пров'язано, 3 петлю я обкручую нитку. Повертаю роботу і в'яжу назад по візерунку. Тобто лицеві, 2, 3 лицева. Тут я в'яжу виворотніми, тут лицевими, при цьому петлі з накидами скидаю, залишаючи перед роботою, з тієї сторони роботи. Якщо говорити про візерунок турецька коса, мотив його ми вже зв'язали. Я вам казала, що 12 петель. Зараз я буду в'язати третій ряд. Не 12 петель, а 12 рядочків. В третьому ряду, якщо ви подивитеся, у нас що? У нас виходить 2 лицевих, петля з 3 накидами, 4 лицевих, пров'язую петлю, яка була знята, знову пров'язую петлю, яка була знята, але вже з протилежної сторони. І пров'язую ще раз 4 лицевих. 1, 2, 3, 4. Тепер наступну петлю я роблю 3 накиди і пров'язую 2 петлі лицевої. Далі я буду повторювати від 3 до 12 ряду до тієї пори, поки мені об'єму шапочки буде достатньо. Але давайте все ж таки закінчимо з верхівкою. В минулому ряду я пров'язувала 2 петлі лицевих, виворотня, 2 лицевих, тепер я пров'язую 1 лицеву і наступну петлю я роблю обвитою, повертаю роботу і в'яжу так, якщо говорити про візерунок, як я в'язала 4-й ряд донизу. В наступному ряду я до вас повернуся. Так, 15-й ряд я дов'язую. В мене виходить, що ось тут я в'яжу його так, як я в'язала 5-й ряд. Далі я пров'язую виворотню петлю і першу лицеву петлю роблю обвитою. У мене лишилося непров'язаними 8 петель.
я повертаю роботу. 16-й ряд я просто дов'язую до кінця, без змін. Далі 17-й ряд у мене буде пров'язуватися повністю всі петлі, які у мене є на спицях. Косу я в'яжу по узору, дов'язую доверху. І тепер ось петлі верхівки я пров'язую всі. Виворотня і 8 лицевих. 1, 2, 3, 4, не 8, а 7 лицевих. Перепрошую. Ось так. Але це був передостанній ряд клину. Останній ряд клину буде виворотній, і з наступного ряду я буду починати все спочатку. Це я говорю про скорочення. Візерунок я собі в'яжу так, який ряд є на черзі, такий і в'яжу. Отже, я ще хочу показати один нюанс. Якщо взяти шапочку, ось ця нижня резиночка, вона може бути однакова по всій ширині. Це ви вже повинні вирішити для себе самі. Але я її хочу розширити. У першому клину вона у мене була 4 петлі, у другому клину я додам ще одну петлю, буде 5, у третьому я додам ще одну петлю, буде 6. Далі я буду приміряти, виміряти, дивитися, і залежно від того, скільки у мене буде, чи 6, чи 7 клиночків. Зараз приблизно можна сказати, хоча це також не точно. Зараз я дов'яжу клин до кінця і ми виміряємо. І після середини я почну симетрично зменшувати кількість петель, пров'язуючи по 2 зразу. Дивіться, ось. Це останній ряд клину, і в останньому ряду клину я додаю ось таким способом одну петелечку. І в мене вже в цій нижній резиночці буде 5. А по 2 разом я буду пров'язувати симетрично в першому ряду. Я, напевно, на той момент включусь, щоб вам показати, або на готовій шапочці покажу. Отже, перший ряд клину. Тобто зараз я починаю в'язати, залишаючи одну петлю не пров'язаною. Наступний ряд лицевий, 2 петлі, ну і так далі, далі. Я думаю, що в скороченнях ми розібралися. Якщо говорити про ширину. На даний момент у мене виходить 8 петель. Враховуючи, що мені, можна якщо чуть-чуть потягнути, враховуючи, що мені потрібно 56-57, якщо 8, не петля сантиметрів, у мене виходить 1 клин, значить мені потрібно буде 7 клинів. Але я ж кажу, це все буде вимірюватись тоді, коли буде пров'язана більша кількість. Я пров'яжу ще 2 клиночки, тоді буде все зрозуміло. Отже, в'яжемо, якщо і виникають якісь питання, пишемо, постараюсь відповідати. Пров'язано у мене 7 клиночків. Ось, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В першому і в 7 клину у мене резиночка має по 4 петлі. В другому і в 6 у мене резиночка має по 5 петель. В третьому і в 5 у мене резиночка має по 6 петель. І в 4 в середньому клину у мене резиночка має 7 петель. Бачите, така вона розширена. В першому, тут я в останньому ряду кожного клина збільшувала, а наприкінці роботи в першому ряду кожного клина зменшувала, пров'язуючи по 2 петлі разом. Зараз я буду з'єднувати края трикотажним швом. Як я закінчила? Я закінчила знизу роботи, тобто я пров'язала один ряд по виворотній стороні. При цьому в попередньому ряду я не робила петель з накидами, для того, щоб потім не думати, як і куди їх подіти. Можливо, трошечки візерунок від цього постраждає, але нитка досить таки товста. Я не ризикнула того робити. Тобто закінчила я знизу, і зараз я буду з'єднувати, починаючи знизу. Я не буду розпускати зразу ж всю нитку, тому що я боюсь погубити петлі. Окремо відео по з'єднанню деталей трикотажним швом є у мене на каналі. Я зараз так коротенько покажу, але якщо ви хочете
більш детальне відео, заходьте на те відео на моєму каналі і все побачите. І перший раз ось цю петлю я заходжу знизу вверх. Ось так. Далі тут я також заходжу знизу вверх і знову переходжу на ту сторону. Далі я буду все робити трошки інакше. Ниточку розпускаю і зразу буду захоплювати дві петлі. Першу петлю зверху вниз, друга петля знизу вверх. Знову ж таки, ось тут. Перша петля, та в якій ми вже були, зверху вниз, друга петля знизу вверх. Підтягую. Тут поступово розпускаю. Спиці петлю я буду знімати тільки тоді, коли в ній голочка побуває 2 рази. Знову зверху вниз, знизу вверх. Ось, і так само тут. Зверху вниз, знизу вверх. І так до кінця ряду. Слідкуйте за тим, щоб не було зміщення візеруночку, щоб коса лежала напроти коси. Кожна перша петля коси напроти першої петлі коси по нижній частині. Ось так. І я прошиваю. Ось так. Це виходить зовсім непомітний шовчик. Гарний, рівненький. Шов зроблено. Ось він. Я не скажу, що зовсім його не видно. Але він акуратний. Було б дуже добре, звичайно, коли б узори йшли послідовно. Ну, виходить, що декілька рядочків не вистачило. Якби я взяла повністю весь узор, моя б шапка була дуже широка. Скажіть, що не гарно. Я б не сказала. І так, відео окремо, як закрити дірочку, правильно є у мене на каналі, але зараз коротенько покажу. Ось останні петлі кожного клину. Я в них протягую голку. Ось так. Ось що я отримала. Можна в дірку, можна збоку затягнути ниточку. Тут, як в мене товста нитка, то я її можу і в дірку затягнути. Ще щільніше затягую. Повторюсь, можна протягнути 2 рази. І все, ниточку я зі зворотньої сторони закріпляю і обрізаю. Ось так виглядає моя шапочка. Ось і бокова частинка. Це її задня, така вузенька резиночка, ось попереду вона ширша. Майже 2 мотки ниток пішло, грам, напевно, 20 лишилося ось з другого моточка, тому що шапочка, ниточка товста, шапочка така щільна. Отже, якщо вам моя шапочка сподобалася, якщо моє відео ставило вам в нагоді, обов'язково ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Багато цікавого чекає попереду, багато хороших виробів є у мене на каналі. Гарних вам петельок, всього найкращого. Пока-пока.